До Дня Перемоги ми розпочинаємо цикл сюжетів про легендарних дніпропетровців, наших сучасників. Перший герой брав участь у Сталінградській битві і звільняв Дніпропетровщину. Його літак збили під Варшавою, втім він дійшов аж до Берліна. Така воєнна географія Григорія Григоровича Гапоненка. За його плечима три поранення і чимало орденів і медалей. Із розвідником, людиною, що завжди була на передньому краї фронту, спілкувались деталі. Коли почалась війна, Григорію Григоровичу не було ще 18 років. Тож, аби взяли захищати батьківщину, він приписав собі кілька. Ну, прийшлося додати немножко возраста. От. І пішли. Пішли ми, значить, от. І попали під Сталінград, в розвідроту. Зі Сталінграда потрапив під Харків, дійшов до рідної Дніпропетровщини. У районі селища Аули форсував Дніпро. Там і отримав перше поранення. Німці з тим, щоб як-то паралізувати транспортировку лодок по воді, снарядами попадати трудно, вони встановили зенітки. От командир дивізії приказав розвідроті подавити ці точки. Ми захватили, нас, звісно, хорошо пощипало, в тому числі і мені. Попало осколочок від гранати в ноги, він і зараз у мене там сидить. Та найзапекліші бої, розповідає Григорій Григорович, тривали під Кривим Рогом. Дуже вже не хотіли німці звільняти місто із такою кількістю заводів. Лише за хутір Високий, в якому було менше 30 хат, боролись майже 2 місяці. От хутора Високого до Кривого Рога 40 кілометрів. Він на такій возвишеності стояв, що вже заводські труби були видні міста Кривого Рога. 28 дворів по карті числилось. І от це він з руки в руки переходив. То наші візьмуть, то німці відб'ють. Тут Григорій Григорович отримав друге сильне поранення, а після госпіталю вивчився на льотчика. Втім, зі стежки розвідника не зійшов і всю війну провів на передньому краї фронту. Закінчив її у Берліні, де мобілізувався у 46-му. На згадку про це досі береже фото. Це зібрали всіх тих, хто підлежав демобілізації, зробили фотографії, написали: «Дорогой товариш, высоко держи честь и достоинство воина передовой современной армии, гвардии подполковник Буханов. 9 июля 1946 года». Так на передньому краї Григорій Григорович і прожив життя. І навіть у свої 87 теж попереду. Щодня у будь-яку погоду 2,5 години гуляє парком та робить зарядку. Тобто на другий план зовсім не збирається. Анастасія Невірна, Сергій Кочет, «Деталі».